Good afternoon. Nice to meet you. Thank you for having us. Thank you so much. Thank you for coming. And I do have my colleagues. Nice to meet you. Hello. Hello. Great to meet you. You're welcome. Пані комісар, доброго дня. Хочу привітати вас в Україні, привітати вашу команду. Дякую за підтримку України. Зазвичай з лідерами світу, Європи, я вдячен за підтримку нашої територіальної цілісності. Вам хочу подякувати за підтримку нашої енергостабільності і української енергосистеми. Я хочу подякувати за те, що дійсно ви зробили великий вклад у приєднання України до європейської енергомережі. Спочатку ми навіть почали експортувати електрику в Європу. І дійсно ми вважаємо, що в майбутньому можемо бути гарантерами стабільності в енергетичній системі. Але, на жаль, через ракетні удари і удари безпілотниками камікадзе з боку російської сторони по нашій енергосистемі, яка частково 30-40% була зруйнована, на жаль, через всі ці кроки агресії Російської Федерації ми призупинили це. Але тим не менш, я вважаю і впевнений, що ми все це відновимо і в більш м'який період часу, коли у нас буде стабілізована система в ситуація в енерго нашій системі, ми продовжимо питання експорту електрики в Європу. Поки що є серйозні виклики, хотів би ознайомити вас з ними. Я думаю, з командою ви пропрацювали, знаєте, детально. Через цю війну у нас дефіцит в економіці, і тому нам потрібно було побудувати щось на кшталт оборонного Рамштайну, і ми почали будувати таку економічну платформу, такий економічний Рамштайн на чолі Європейського Союзу, Урсули фон дер Ляєн і Георгієвої, Міжнародний валютний фонд, а також міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І зараз ця платформа будується і почне працювати. You will also achieve with us this platform, we'll speak, and To it, of course, before this day, 13th of December, we can have electric view. But I'm sure we will start again with the stabilize which arise from the energy infrastructure and energy problems in Ukraine. System of electricity. Через всі ці кроки агресії Російської Федерації. We have serious calls and issues, but I'm sure you have worked with my team on this question. На жаль, через ракетні удари безпілотниками. Organizing this platform, maybe in this platform there is the direction. Is awarded to Kadri Simpson, European Commissioner for Energy. Kadri, thank you so much. Thank you. Honor for me also. Thanks from all of our people for supporting. Thank you. Appreciate it. President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Thank you again. Thanks for our meeting. All the best.